Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задирій. І одразу переходимо до новин з фронту. На щастя, там без втрат за минулу добу. Зате окупанти продовжують гатити по позиціям українських військових. І за минулу добу терористи російські зривали 10 разів так звану тишу. Спочатку цієї доби вже не було зафіксовано поки що ніяких обстрілів чи інших порушень. Сподіваємося, що і не буде. І вчора стало відомо про смерть після вакцинації. Ми не будемо пов'язувати жодним чином ці речі, але вже є інформація від МОЗ. Прокоментували, назвали попередню причину. Це військова в Одеській області. І сказали, що це не пов'язано попередньо з вакциною. Тут зауважую, що за попередньою інформацією сталася смерть внаслідок гострих розладів кровообігу. Ну, я не знаю, що це таке і як би... Ось військова мала хронічні серцево-судинні захворювання та інші супутні хвороби. Ну, інші супутні хвороби – це теж дуже широкий спектр. І вона от не мала жодних протипоказань до введення вакцини. І з того ж самого флакону, як зауважують в МОЗ, вакцинували ще 9 людей, і вони почуваються добре, за інформацією Міністерства охорони здоров'я. Ну, і окрім того, після того, як провакцинували цю жінку, то скарг від неї жодних не надходило. Це така інформація. Так, ну а далі вакцинація в Україні продовжується, і темпи, як бачимо, наростають. Ну, як наростають? Ну, наростають. Ну, нехай наростають. Ну, трохи є. Трохи є. Це є щось так. Так, трохи є. Темпи наростають. Все добре. Ось видно на інфографіці чудові від наших партнерів «Слово і діло». Загалом першу дозу вакцини отримали більше 137 тисяч людей, а за минулу добу маємо понад 15 тисяч щеплених. Так, якщо порівнювати... Першою дозою вакцини. В Україні лише 2 дози вакцини отримала лише 1 людина. Досі. Ця тенденція досі зберігається. Людина, ну, нічого, ми ж подовжили термін. Тепер можна чекати 90 днів, а не 28. Так. Тобто ще час є. І в Києві... Страшилка така. Ой, маски на вулицях носити не можна, в парках теж. Але в КМДА сьогодні роз'яснили ситуацію. Фу, можна носити... Можна не носити маски, але я все одно, я, наприклад, ношу маску на вулиці. Ну, мені так спокійніше. Ну, добре, це твоє право, твоє бажання, твоя безпека. Так от, в ефірі «Україна-24» заступник мера Києва Володимир Бондаренко каже наступне. Це обмеження впроваджено для вулиць, на яких неможливо дотримуватися дистанції. Тобто, коли ми говоримо про те, що неможливо знаходитися від іншої людини на відстані щонайменше 1,5 метра, тоді ми зобов'язані носити засіб індивідуального захисту. Тобто, ну, мені важкувато відміряти 1,5 метри, якщо ти йдеш одна в парку, або я йду. Як я сьогодні йшов на роботу через без парк. Без маски йшов, так? Я йшов без маски, але біля мене нікого навколо не було. Взагалі нікого? Ну, десь там дуже далеко. Ну, тобто ти так візуально вже зорієнтувався, що це 1,5 метри є, навіть більше. Та, ну, це очевидно, ну, 1,5 метри. Ну, тобто перед вами зараз класична схема. Порушник. Я за маски, за носіння масок. Я за носіння масок в громадських місцях, в закритих приміщеннях. Ось там, де велика скупченість людей є, то звичайно маску потрібно носити. Ну, але якщо ви як я і не можете нормально якось там зорієнтуватися, де ці 1,5 метри, ну мені важко дійсно, я плохо орієнтуюся з цими сантиметрами, метрами, тому я буду носити маску. Тримайся від людей подалі. Так, взагалі, це найкраща порада на все життя. Ну і Служба безпеки України викрила білоруського агента у Волинській області. Да, сталася така цікава я подія, тому що да, послухаємо, що розказав підозрюваний. Границю Республіки Білорусі їздив в Україну. В ході цього познайомився з представниками спецслужб Білорусі. Дуже часто зустрічалися, розмовляли на границі. От зав'язалися отношення. Після чого він начал просить меня о выполнении каких-то поручений. То есть наладить контакт с пограничной службой, узнать о уязвимых местах, как работают силовые структуры Украины. Также в ходе этого он попросил наладить контакт с сотрудником пограничника Украины. Я познакомился с сотрудником погранвойск Украины. В дальнейшем настаивалось на налаживание каналов на поставок двойного
назначения товаров. Также мы обсуждали каналы поставок стрелкового оружия как на территорию Білорусі, так і на Україну. Тут додам, що за даними СБУ, тут йдеться про зброю, і тут в повідомленні Служби безпеки зазначається, що отримані контррозвідкою дані свідчать про те, що ця діяльність, серед іншого, мала на меті організацію провокацій та створення інформаційних приводів для звинувачень України у нібито постачанні зброї для дестабілізації внутрішньополітичної ситуації в Білорусі. Я оголошую мову про підозру за статтею шпигунства. І ще я варто тут додам, що КДБ білоруське – це дорівнює ФСБ Росії. Ці служби тісно між собою зв'язані і співпрацюють. Тобто ми можемо десь припускати. Але краще заходьте на umn.ua, читайте всі новини і самі робіть висновки. Так, і ще додам, що в Білорусі анонсують нові протести, які мають відбутися 27 березня. Ну, це я читав на телеграм-каналі Нєхта, який активно висвітлював події, коли тільки ці протести починалися. Це субота. Чекатимемо. Так, це субота. Ну, наразі в нас все. Більше новин читайте на umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете нам допомогти гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Далі чекайте на денний UMN, для того, щоб дізнатися, коли виходять денні UMN, вам потрібно підписатися і натиснути дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.